Найчастіше, коли ми бачимо таку спину, ми розуміємо, що у дитини розтягуються м'язи спини. І перше, що ми хочемо зробити, це накачати м'язи спини. Але вся проблема знаходиться саме у тазостегневому суглобі. І якщо ми попрохаємо дитину підтягнути трішечки таз у передній нахил, то спинка випрямляється сама собою. Даємо дитинці зрозуміти, як тримати вертикальну вісь, і вуаля, наша спинка знову рівна. А що ще треба робити, дивимося далі. Пропоную таку вправу. Дитина стає на четвереньки, розводить п'яточки в боки, тримає голівку на рівні з хребтом, голова, хребет, таз, одна вертикальна вісь. І поступово з невеличкою амплітудою намагається здвинути таз дозаду, не сідаючи на п'ятки, а просто здвигаючи дозаду. Таким чином ми розблокуємо зв'язки та м'язи, які зажимають хрестець у своєму положенні і не дають тазу виходити в передній нахил.